Це ще один успішний штурм підрозділу розвідки «Терра». Українські воїни показали, як знищують російську військову техніку та визволяють окуповані населені пункти на Херсонщині. Танчики вперед, вперед за ними. Рашисти розвідують позиції українських захисників за допомогою безпілотників, перегруповуються, намагаються налагодити логістику. Плани окупантів коригують українські артилеристи. Напередодні вони відпрацювали 160 вогневих завдань. Знищено два склади боєприпасів в Бориславському районі. В Каховському продовжуються сезони вирощування бавовни. Щойно стає гаряче, рашисти шукають п'ятого кутка в хаті. Після чергової бавовни багато окупантів утекли з Берислава. Та дехто здається в полон. Я руку підняв! Я підняв руку до мене! До мене! Давай, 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 гусь! До мене, я сказав! Сюди, сюди, правильно! Російська армія знову обстрілює села та містечка вздовж лінії зіткнення. На Херсонщині, зокрема, під вогонь потрапили Білогірка, Новоолександрівка, Сухий Ставок. Окупанти посилюють фільтраційні заходи у Херсонській області та розпочали процес евакуації так званих державних установ. За наявною інформацією, з Херсона на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим вивозять співробітників та майно банків і пенсійного фонду. Виїхати з Херсона на підконтрольну Україну нині непросто, рашисти не відпускають. Натомість охоче вивозять до Росії херсонських дітей, мовляв, на оздоровлення. У цей же час депортованим юним українцям розповідають про руський мір. Евакуацію в Росію пропагують і серед дорослих. Обстановка несколько тривожна. Многие люди опасаются, что фронт приблизится к городу, будут там городские бои. Но вместе с тем, несмотря на то, что есть призывы покидать город, никто из моих знакомых его пока еще не покинул. Вот. Но говорят люди, которые часто ездят на ту сторону Дніпра, що поток людей увеличився. А це колаборант Олег Орусь. І він яскравий приклад, як можна зрадити і рідну країну, і дурити поплічників окупантів. Чоловік вирішив ремонтувати дороги у Чорнобаївці завдяки краденому українському асфальту, який вже відслужив своє на Миколаївському шосе. Натомість виділені на це російські гроші, за повідомленнями місцевих пабліків, колаборант просто поклав собі у кишеню. Хочеться жити по-людськи. А ось місцевим фермерам, яким окупанти зіпсували не лише життя, а й бізнес, нині непросто. Милуючись своїм врожаєм, вони дозбирують овочі, шукають ринки збуту і не втрачають віри у перемогу. Починається капуста, брокколі. Ось така голова брокколі, красива. Дітки теж ростуть. А так все, город пустий. До підтвердження Генштабу ЗСУ про евакуацію так званих держустанов окупантів вже кілька днів повідомляли різні громадські діячі, політики та телеграм-канали. Готуватися до виїзду радив колаборантам і мер окупованого Мелітополя Іван Федоров. ЗСУ працюють. Ну що, погнали. Час працювати. Ну, маю на розі. Ну, з Богом, пацани. Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер. Подробиці, марафон. Єдині новини.